Друзі, всім привіт! Починаємо новий влог. Вже він відзнятий. Ми переїхали. Я вже в новій квартирі знаходжусь. Ми переїхали вчора. Звичайно, зараз там далі ви це все побачите у відео, я знімала. Ось, я хотіла просто закінчити історію про скрипку. Володя писав, що йому цікаво. В общем, хто пам'ятає, з минулого відео ми купили скрипку, але коли ми прийшли з нею до вчительки, вона її настроїла, ми поставили струну. Ось, але сказала вона, що скрипка для Саші трошки маленька, бо це 3/4 скрипка була розмір. Це не найбільший розмір, це як передостанній, по, в общем, розмір перед останнім, уже перед найбільшим. Ми взяли його. Але вона сказала, що їй вже краще брати найбільшу, тому ми повернули її в магазин і купили скрипку дорожчу, але ми купили на барахолці. Нам порадила ця ж сама вчителька. Вона сказала, що на днях була там і бачила, дідуля скрипки продає. Одна, каже, така, ну, крута, взагалі крута, старовинна. Ну, вона не то, що старовинна, але старіша. От. А інша така більш простіша і новіша. Ось. То коли ми прийшли, то виявилося, що ця старіша скрипка, ребят, 1200 злотих. Це, ну, якщо перевести в гривні, це скільки? 9 тисяч гривень, мабуть. Чи, ні, мабуть, 10 уже навіть. То ми подивилися цю скрипку. Ну, звук у неї, звісно, шикарний. Але, ну, звичайно, це дуже дорого для нас. То ми взяли дешевшу цю, що новіша. От ми її придбали, там тільки трохи вже струни такі були, одна взагалі пошкоджена, тому там потрібно замінити одну струну ще. І Саша сходила вже з такої, як є, до цієї вчительки з струною. Вона подивилася, сказала, все нормально, і теж тільки треба просто струни замінити. Тому замінимо струни, і ось уже в Саші скрипка є. В принципі, ну, досить хороший звук у неї, я так слухаю, хороша скрипка. Ось, ну, це те, що відносно скрипки. А далі будете дивитися, там переїзд ми знімали і все інше. Тому, кому цікаво, приємно перегляду. О, придумала. Оля, як завжди, організатор дозвілля. Така у нас. Артур, коли ми побіжимо, і третій круг уже всі будуть бігти, то ти візьмеш і ти нам будеш держати скакалку. Щоб той, хто перший перейде цю фінішну черту. Подожди, зараз. Поняв, Артура? Ось так ти будеш держати. А так? Третій круг вже. Увага! Давайте. А, ой. Настав. Увага! А ти не біжиш цей круг? Ні. Це вони зараз за призи всі конфети з'їдять. Типа раз конфети, то і я побіжу, чи що це таке? А ми тут з Машою сидимо. Все, ти поставила? Поставила? Все, вставай. Так, перший круг. Перший круг. Конечно, давай, давай. Я достался два круга. Добре, добре. Що, ти рішив не бігти далі, чи що? Ну, правильно, ти ж це, як він називається, той, хто стріляє. Ну, вони ж не змагаються обично. Сосик быстрый. Не поняла, Стасик перший, Стасик, давай. Окей, я побіжу. Ще ж один круг, Стас. Один круг, Стас, побіжай. Ще ж один круг, давай, давай. Я покажу. Все, Артур приготував фінішну
ленточку. Скакалка. О, а вы на месте. Да? Там ого! В мене. В пупочках. Все, а тепер призи, Артур, вручай всім. Все, Стасик уже приз топче. Да, Стасик? І Ростик уже приз топче. Ти топчеш? Угу. Прийшли в церкву. На служіння. Вон Оля гуляє. З Машою. І з Ростиком, і з своєю подружкою. І з Кузею. Угу. Саша йде, Стасик йде. О, мені конфет винесе. Конфет уже набрав. Зайшли ми в жабку Нано. Тут заходить про по QR-коду. Тут немає ні продавця, нікого, ні касіра. Просто навіть немає, щоб пробивати товари. Да, ми просто, просто куча камер. Просто куча камер. От ми беремо з полки те, що нам треба. Да, воно зразу оплачується. Воно зразу оплачується з карти, бо ну, ти заходиш по QR-коду свого аккаунта, а до тебе до аккаунта підтягнута карта. Через то воно зразу, типа, як бачить, що ти береш, і знімає гроші за цей товар, який ти взяв. Це що бачили, чи ти нічого не стириш? Візьми. Воно невозможно стирити. Ти знімаєш? Ну, мені лате, наприклад. Можна, а мама, можна мені гарячий шоколад? Мені мороженое. Большое? Мені шоколад. 50 кава лате. Так, лате макіяж. Знаєте, погодіть воду? Дуже. Старт. Старт. А вже можна вживати косики? Ні. Чого? Що, я запомнив, як там? 60? Будь осторожна, чому мені можна так страшно? Чому? Так, скільки в нас? 500 шоколади. Напой шоколадовый, 8,99. Це називається «Дикі люди». А можна я вам писати, покажу, як мама? Тихо, за вами камери повернулися. Як мама, так і діти.
Мені не заховається. Похочеться. О, воно пахне, понюхай, клубничкою. Чи виноградом це? Виноградом пахне, понюхай. Це латте. На двері закроються, мені буде на карту штрафувати. Все, і ми просто звідси виходимо. Ей, Манася ще ж не вийшов. Да, відкривайте. Я. Не чіпосики, а чіпсики. Чіпосики! Пошли, пойдемо туди, де вийдемо звідси. Чуєте, що кажу? Це зупинка бронові, це мали. Ну, ми Настю зараз приблизимо, бо так не видно. Настя замітив голуба мертвого. От так от. А ну розкажіть на нам, бо у нас тут дискусія ціла. Голуб загинув, просто торкнувшись проводів, чи ні? На камері набагато все яскравіше, а так то без камери так темно тут. А в камеру так світло. Мама їде. Наш автобус уже? Він буде з одним креслом. Всі подопивали, щоб стакани не нести з собою. Маша круасана жувала, це в шоколаді. Це не мої, це... Тут набагато свіжіше, ніж на вулиці. Це Артур вчить. Як це їм місце, приїхали вже додому. Так, да, приїхали всі домой. У нас чіпси залишилася ще одна пачка. Це все, про що ти думаєш зараз? Що в тебе чіпсів залишилася одна пачка? Так. Да. Вермішельями готовили дому. Мама вже зжирала їм. Дома скільки ти вирішила? Ой, я вже все зжирала. Це нам нас. Ростик гавкає? А, я почула, Ростик гавкає, думаю, що ти? Зараз ще розогріємо їсти. У нас є, ми днем варили такі макарони, типу по-флотськи, там з фаршем. Ось ми їх розогріємо. І ми сьогодні переїжджаємо. Нарешті.
Вже там діти по чуть-чуть он, всяку мілочь носять. Ми ще зранку от сидимо, каву п'ємо, допиваємо. І зараз будемо теж переносити. Ще Саша вон спить в обнімку з ведмедем, як не може проснутися. Ростик хазяйничає, носки складає. От. Там треба їх... Так це ж однакові он носки в тебе. Два красних в тебе в руках. Коротше, я буду по можливості знімати, вам покажу, як ми будемо переїжджати. Тому, кому це все цікаво, залишайтесь, будь ласка, приємно перегляду. Мамо. Скажіть рука. Мама. Хватайся, якщо щось вам держати, ви тут скинули. Мама. Вже не бачить, якщо встигнемо? Оля відповідальна за Машу. Сидіть. Сидіть. Ну, це вже, в принципі, ерунда осталося. Це в тому шкафу чуть-чуть віщей. Постіль, кроваті, таке всяке ми не беремо. Вже все попереносили. Шухляди, вон ті. Оце мені переносить? Переносить. Холодильник, так. Так, тут уже все, все тут освободили. Звільнили. Я тебе не знімаю, йди собі. Тут теж вже практично все осталося. О, кстати, отут ще ж не розібрали. І там що? Заникана пачка з-під чіпсів. Саша! Так. Це подушки ми тут оставляємо. Це ті, що тут були. Так, от оці малесенькі. Так, ми забираємо. Який? Фіолетовий? Це те, що забирають на кроваті. Обуви. Тут же теж все. Обувь, що там, а губна полочка, це наша, не наша? Це наша, це я купляла тут уже так, полку. О, мама, я... Не замести осталося ще. Мама, я панісоса беру. В однізом нічого я прям люблю апельсиновий. Що в сумку? Цілька з бутилочки. В однізом заглянь, чи нема нічого, будь ласка. Ще блін, мені тебе треба купити, Оксана? Єсть. Уже папа сам подключив його. Все, вроді все звільнили. Все, я вже йду. А ти на що вони самокати позабирали оттуда? Мама. А на що ви самокати попереносили? Хай стоять там. Захожу. Саш! А наші ви самокати позаносили? Хай стоять там. Коротше, ребят, питаємося розгребтися. Вон Саша умниця. Полки миє. Ой, я не знімаю все, я просто полки знімаю. Зараз я буду швидко розкладати оце все. Вон плиту треба вимити. Холодильник. У нас картошки немає. А, це буде жити. Тут теж не картошка. А це розсольник. Розсольник, ну він буде жидкий зовсім. Треба картошки чуть-чуть хоча б. Ребят, ми ще розкладаємося. Я вам хочу тільки показати кухню. Ось дивіться, як тут ми зробили. Знайшли хлопців тут в... наших українців, що вони нам підключили все, бо Саші інструментів нема з собою, звичайно ж, і як його підключити було. Дивіться, ось вони так почепили шкафчики, ось так, там куток вільний, тому що, ну, ця кухня не призначена для, щоб її в куток, тому зробили ось так. Ну, це можна, мені не дають. То я зараз прийду розберу, скажи їм, хай ждуть мене. Потім тут поставили правильну машинку, тому що в ванні місця зовсім немає. От, поставили тут, але я не знаю, всю ніч вибивало пробки. Намагались постирати і вибивало пробки. І сьогодні я теж ставлю, навіть на 40 градусів вибиває, тому дивіться, я стираю холодною водою зовсім. Я не знаю, я надіюся, що цей порошок хоч трохи, я не знаю, хоч воно хоч щось от стирається. Пробки вибиває і все. Так, потім ось ці тумбочки поставили.
ну, знаєте, типа стойка, ось таким образом. Тому що під ту стінку поставить, ну, воно якось, ну, взагалі ніяк, ми так дивилися. А ось так більш якось, якось більш приємно. Плита, ось, ну, це те, що стосується кухні. Тут потихеньку ось розгрібаємося, розгрібаємося, ось, оцей стіл. Тут трошки так сюди здвинем, поставимо. Оцей диван нам кухонний трошки заважає. Ми думаємо, що з ним. Там зверху є ще квартири, які робляться. Думаю, можливо, його туди цей диван попросити, щоб занести. Бо ну, це кухонний диван, а в нас просто стільчики навколо стола. То він якби нам уже зайвий. От такого дивана достатньо. В общем, будемо пробувати навести порядки, вже в наступному відео вже побачите, вже більше побачите. Ну все, ребят, буду закінчувати на цьому наше відео. Дякую всім, хто з нами. Пишіть коментарі, напишіть мені ідеї, як тут все облаштувати. Давайте, ось дивіться, ось перед вами, ось так це все виглядає. За моєю спиною кухня виходить. Ось. Ну, у мене от такий варіант тут зробити. Таку зону для стіл-стільчики кухонні. Ось, а от що з цим диваном? Думали, може туди поставити його замість цього кухонного дивану. От, але знову, що тут буде? Буде зовсім пусто. Ну, може така ігрова більш зона буде. І іграшки ми там поставили для малювання дитячого. В общем, ребят, пишіть ідеї, як отут все розставити. Я буду дуже рада, якщо ви мені підкинете щось, бо я просто... Як то в замішательстві. Все, чекаю ваші коментарі. Дякую всім, хто з нами, хто нас дивиться. Всім пока! Всім пока! Я прям ждала, коли ти вибіжиш і скажеш всім пока. Все, пока-пока.